У межах проєкту «Клуб екранної писемності» знімальна група редакції сайту «Український вибір» відвідала у Києві фотовиставку «Споріднені душі», яка об'єднала роботи двох митців – представників різних країн та культур – українки Катерини Кіпер та іспанця Карлоса Гарсія Лаоса. В чому концепція? Ну, понятне діло, що в першу чергу мужчина і жінка. Це різні язики, різні ментальності. Але все ж іскусство, воно об'єднує людей. І в даному проєкті ми хотіли показати, що совмістити немножко його роботи, це акт фотографію з скульптурами, які він робить, і, мабуть, мої роботи, які більш урбаністичні. We going to say also that not important if you are from Ukraine, Spain, Brazil or the United States. Ми кажемо, що неважливо, чи ти з України, Іспанії, Бразилії, США або з Росії. Ми – митці. Розмовляємо одною мовою, спільною для нас усіх мовою мистецтва. Немає значення, китаєць ти, іспанець, українець або ж американець. Жодних проблем. Якщо ти розумієш мистецтво, спілкуєшся з людьми і знаходиш з ними спільну мову. Find the same language. Bueno, Carlos lleva desde hace más de 5-6 años. Карлос вже протягом 5-6 років влаштовує в Україні виставки своїх робіт. На цій виставці він представив власні фото, саме як фотохудожник, дещо відійшовши від таких сторін своєї творчої особистості, як скульптор та живописець. Дуже цікавий цей проєкт «Споріднені душі», в якому бачимо, що кожен з художників, як Карлос, іспанець, так і українська фотохудожниця Катерина Кіпер, представляє власне бачення, можливо, одного і того ж концепту. Propia idea de la fotografía. Here we have 9 pairs of photos, only one sculpture because I want. Тут представлені 9 пар фото. Ну і звісно ж скульптура. Одну зі своїх скульптур я включив в експозицію, бо в них моя душа. І своїми роботами ми намагаємося спільно донести щось людям. Бачите, кожну пару фото об'єднує певний меседж. Message to people. Катерина Кіпер, котра народилася в Одесі і вже тривалий час живе у Берліні, представила фото рідного міста. На виставці, допустимо, представлені деякі роботи, яких вже, к сожалению, нет. Вот в некоторые места в Одессе это пирс, выходящий в Чёрное море, который, к сожалению, зацементировали, и вот этой вот раскола этой старой Одессы уже больше нету. И вот, например, вот здесь вот показано старое окно на таком очень структурной стене. И я думаю, что вот в этом есть вся и суть вот в такой письменности, что мы узнаем и мы помним, и конечно, хорошо, когда что-то меняется, но мы за этим очень скучаем, и я думаю, что это главное. Вот. Також Катерина розказала, до яких міст вони з Карлосом планують повести виставку своїх робіт. Для мене, в першу чергу, це Одеса, тому що це мій рідний город Київ. Я тут буваю не так часто, і це моя, в общем-то, перша виставка в Києві, що дуже приємно. Також хотілося б, мабуть, Львів замітити вот, по городам. Харків – це один із таких великих городів по іскусству. В Германії також Берлін, так як це космополіт. Може бути Мюнхен, якщо вдасться. Вот. Ну і Іспанія – це Сарагоза, це откуда Карлос родом. І я думаю, що це буде очередна виставка, яка там буде показана. Міста України, зокрема малі міста. Чим і як вони живуть? Саме про це ми запитали митців та гостей виставки. Вони живуть, вони розвиваються, вони збереглись автентично, вони зберегли свою культуру, свої традиції. Ну, я вважаю, що, можливо, воно не настільки прогресує в якихось сучасних, да, проявах, маленькі міста України, але вони несуть цю свою автентичність, колоритність, народність. Україна дуже красива, і дуже красиві міста, і достопримічательності є в кожному регіоні. Мы гордимся этими городками. Я люблю малые города вообще во всем мире, больше, чем столицы. I've been working in Odessa, in Lutsk. Я працював в Одесі, у Луцьку, звісно ж, у Києві. Також я трішки знаю Львів. Зрозуміло, що всі ці міста дуже різні. Та в різних куточках кожної країни живуть дуже різні люди.
Знаєте, в Іспанії каталонці, арагонці, андалузці – не одне й те саме. Що відрізняє ці українські міста? Київ, звичайно, пропонує більше можливостей. Знаєте, великі міста – значні можливості. Проте малі міста дають набагато більше тепла. Тепла своїм гостям споріднені душі українки Катерини Кіпер та іспанця Карлоса Гарсія Лаоса подарували предостатньо. Мистецтво у вечір виставки стало для нас тією спільною мовою, котрою ми говорили про Україну, Іспанію, міста нашої країни і інших держав, а головне про те, що нас, українців, об'єднує зі світом.